У Кам'янському оновлюють систему міського оповіщення та облаштовують бомбосховища. Зараз гучномовці є практично в кожному районі міста. Зокрема, їх встановлюють у місцях масового скупчення людей. Почувши такий сигнал, хутко в укриття, говорять у міській раді Кам'янського. Не варто нехтувати попередженням. Зараз не лунають навчальні тривоги. Аби всі містяни могли вчасно дістатися укриття в разі повітряної небезпеки, у місті активно оновлюють систему оповіщення. У різних куточках, зокрема і у велелюдних місцях, встановлюють гучномовці, які чутно на далеку відстань. Є віднедавна такий і на міському залізничному вокзалі. Сирены, воздушная тревога – это затяжной сигнал в течение 3-5 минут, после чего у жителей есть 12-15 минут для того, чтобы спуститься в бомбоубежище. У міськраді кажуть, наразі ситуація в Кам'янському стабільна і контрольована. На захисті городян – ЗСУ, поліція та тероборона. А всі комунальні служби працюють у посиленому режимі, аби підготувати тимчасові сховища. Активно допомагають промислові підприємства та містяни. Зокрема, приводять до ладу підвали багатоповерхових будинків, які можуть бути використані в якості найпростішого укриття. Решили очистить подвал, приготовить, потому что у нас в подъезде только у нас 7 детей в подъезде живут. Нам коммунальные службы пришли на выручку, помогли очистить подвал, свет провести, водопровод сделали. Ну, конечно, продолжаем обустраивать, даже хотим интернет сюда провести. Это все практически всю грязь коммунальщики вынесли. Вот эту комнату при мне мы вместе с ними выносили это все. Зараз у Кам'янському на випадок повітряної тривоги підготували майже 1300 бомбосховищ та тимчасових укриттів. Комунальники встановлюють на них таблички зеленого кольору, а також позначають місце схованки фарбою на стінах, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Багато бомбосховищ та підвал мешканці 100% привели до ладу власними руками. Я дякую кожному мешканцю, дякую волонтерам, які в цей скрутний час допомагають проводити до ладу ці підвали та бомбосховища. Хочеться вірити, щоб насправді в нашому місті ніколи не було повітряних ударів і щоб насправді ми ніколи не користувались всіми цими речами. Список бомбосховищ можна побачити на платформах міського голови у мережі, сторінках місцевих ЗМІ. Крім того, у Кам'янському розробили інтерактивну мапу захисних споруд з точними координатами. Ірина Ващенко, Іван Дмитров, Open News, телеканал «Відкритий».